Лучанка Руслана Кереб сьогодні до садочка номер 37 привела свою доньку Олександру. Добрий день. Як ви добрий себе день. Почуваєте? Ваше самопочуття? Все добре. Все добре. Температуру міряли? Все добре було. Зараз ще Григорівна поміряє температуру Сашуні. Все добре. Жінка розповідає, на час додаткового карантину дитину брала із собою на роботу. Кілька разів чоловік відпрошувався з роботи. На тиждень доньку Сашу відвезли до бабусі з дідусем. Це є паніка для батьків, коли тобі там всім вечора дзвонять і кажуть, завтра садочок закритий. Ти не знаєш, куди тобі діти дитину. Буквально день ти ходиш на заміні, тому що це не винен вихователь, це не винен завідуючий. Це така ситуація. І повинно її вирішувати криками, якимись обідами, за прокидання якимись яблуками в садочок, воно не вирішиться. В мене особисто страху не було. І в тих людей, з якими я спілкувалася, також не було. Можливо, якби це було 2 місяці по тому, да, в нас був би більший страх. Зараз ми навчилися з цим жити. Зі слів завідувачки Луцького закладу дошкільної освіти номер 37 Валентини Віннік, сьогодні, в перший день після додаткового карантину, до цього садка батьки провели 44 дитини. Перед тим у приміщенні провели додаткову дезінфекцію. Додає, кухарка і підсобний працівник, у яких 25 червня підтвердили COVID-19, нині здорові. Результати їх тестів від'ємні, говорить Валентина Віннік, нині вони на роботі. Всі приміщення закладу, коридори, групові кімнати, гігієнічні кімнати, харчоблок, пральні. Всі ці приміщення були посилено оброблені, дезінфіковані. Ті випадки, які в нас мали місце, люди ці не контактували ні з дітьми, ні з працівниками, вони здорові, вони допущені до роботи. Всі терміни, які нам потрібно було витримати, вони були витримані навіть і більше. На ту кількість днів було призупинено діяльність закладу дошкільної освіти. До закладу дошкільної освіти номер 36 сьогодні батьки привели 26 дітей, каже методист Світлана Скопюк. Нагадаємо, 24 червня у 4 працівників цього закладу підтвердили коронавірус. Нині, каже вихователька, вони пройшли повторне тестування, усі здорові, на роботу ще не виходили. І медсестра, і керівник музичний, і заступник директора, і помічник вихователя, вони всі перебували в відпустці. Так співпало, тобто троє з них ще в відпустці, це що помічник вихователя, то ще в неї продовжується за рахунок того, що був лікарняний, тобто ще їх нікого на роботі немає. Із 42 луцьких садочків нині працюють 41 заклад. Телефоном Суспільному розповіла начальниця управління освіти міської ради Зіновія Лещенко. З її слів, закритий садочок у Прилуцькому старостинському окрузі, його не відкривали за бажанням батьків. Додає, усього в обласному центрі садочки відвідує майже 2650 вихованців щодня. Ірина Сватула, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.